Цукрова цвікла ще зує за Звоєдянських полях. 2017 року було зашате 60 тисяч гектарів. В лоні 14 пейц, а того року 29 тисяч гектарів. Кечезна, що з оздакедишніх єдина цукровня у Войводині активний щелем 4, вечицьким ясне, що криза у нашій продукції. Кечезна, що з оздакедишніх єдина цукровня у Войводині активний щелем 4, вечицьким ясне, що криза у нашій продукції цукру на прагу. Попри шицьких проблемах, в лоні ще на полях по цвіклу масовно з'явило гніце корення, і претовелі продукователі мали втрати, та ще того року одумали від продукції. Наше очікування з продукції цвіклі великі. Перші результати вказують вже нам урожаї на просековому рівні, а то 55 тонн по гектару та голаної цвіклі за наплацування. Гніце коріння – значний фактор зменшення поверхності по цвіклу. У нашій задрузі поверхності приполовені. В лоні ми мали 750, до того року 350 гектарів. Думаю, що і до цього року звикшаємо поверхність на голім 700 гектарів. Тільки маємо і поріхтане за ту культуру. Попри гніце коріння цвіклі, ще одна причина кризи у індустрії цукру є у тим, що перед двома роками Європейська унія утаргла квоти за цукер, і зараз там панує гіперпродукція з спадом ціни, що загрожує наш вивоз. Та з мезошей спадли лєм на 2% возу на тото торговище. Фаховці глядають і рішення загніці коріння з пременку сортимента і гноєння цукрової цвіклі. Та ще не здаваме, що тот проблем буде редукований. Варіме редукований, бо там же ще не почитує плодоряд, і за ще цвікла на істим полю ще є у кращому інтервалу, як 4-5 роки, проблем з гніцем не буде елімінований, претоже печерочки, хто виновники за тото, ще присутні в жені.